життя. Біологія – це біологія. Біологія – наука про життя. Клітини, рослини, тварини, щоб було зрозуміло для кожної дитини. Пестики, тичинка, починається життя. Це біо-біо-біо, біологія. Вітаю, з вами я, Олена Соляник, викладач біології «Школа майбутнє». І сьогодні з 10 класом у курсі медичної генетики ми роздивимося тему «Спадкова та неспадкова мінливість». Ви, мабуть, знаєте, мабуть, спостерігали чи читали, чи на власному досвіді бачили, що успадковуються не всі ознаки, яких ми набуваємо протягом життя. І от сьогодні наше з вами завдання – розібратися з цими механізмами, що спадкується, що не спадкується і чому відбувається саме так. Ми всі різні. Чому? Якщо порівняти геноми усіх людей між собою, то виявиться, що на 99,9% вони ідентичні, однакові. Лише 0,1% відрізняє одну людину від іншої. І ця 0,1% всієї ДНК, вона надзвичайно важлива. Оскільки ми відрізняємося один від одного, то коли утворюються нащадки, вони відмінні від своїх батьків. І це нормально. Тобто зараз я кажу про ті характеристики, про ті властивості, які наслідуються. Наслідується все, що відбувається з нашою ДНК. І шляхів внесення змін в ДНК – два. Це мутації і це рекомбінації. Мутації ми докладніше розберемо на наступному занятті. А щодо рекомбінації хочу сказати буквально пару слів. Це те, про що я почала вам розповідати відносно материнського і батьківського геному при утворенні нащадків. Половину генів ми маємо від матері, половину генів ми маємо від батька. Ви знаєте, що кожен ген, величезна кількість генів, може бути представлена альтернативними ознаками, алелями. Ці алелі різні у різних людей. І коли утворюється нащадок, за рахунок того, що якісь алелі більш домінантні, деякі рецесивні, ми одержуємо від батька, деякі алелі рецесивні, домінантні, ми одержуємо від матері. Від комбінації цих алелей буде залежати те, яким буде наш власний геном і, відповідно, яким буде наш фенотип. Грубо кажучи, на кого ми будемо більше схожі. 100% бути точною копією матері або точною копією батька неможливо. Тобто це рекомбінація, це мінливість, зв'язана із комбінацією материнських та батьківських ознак у геномі. Сьогодні я хочу поговорити про неспадкові відмінності, які ми спостерігаємо у людських популяціях. Називаються ці мінливості модифікаціями, і така мінливість називається модифікаційною мінливістю. Ну, що ж не спадкується? Тут на слайді наведено кілька прикладів. Ну, і я певна, що ви можете продовжити цей список і навести ще більш повний перелік цих ознак. Наприклад, засмага. Літо, сонце, ультрафіолетове випромінювання – ми засмагаємо. Осінь, зима, епітелій шкіри відновлюються, засмага спадає, оскільки нема необхідності у засмазі, тому що менше ультрафіолету ми одержуємо. Зміна кількості еритроцитів в крові. Уявіть собі, що ми піднімаємося високо у гори, повітря розріджене, і ми одержуємо менше кисню. 4 тисячі метрів над рівнем морем, 5 тисяч метрів над рівнем моря. Людина відчуває задуху, і нетренована людина не може виконувати навіть найпростіше фізичні вправи. Чому? Тому що повітря розріджене, і нам не вистачає кисню. І недостатньо кисню доходить до наших органів, виникає гіпоксія, слабкість, запаморочення і цілий ряд симптомів.
Уявіть собі гіпотетично, що ми живемо у горах достатньо довго. Тобто ми піднялися на цю висоту і лишилися на ній на певний час. Через певний проміжок часу, цей проміжок часу має обраховуватися тижнями або місяцями, кількість еритроцитів в нашій крові збільшиться. Ви знаєте, що еритроцити переносять кисень, тому чим більше в крові буде еритроцитів, тим більше кисню вона буде переносити. Це така адаптивна ознака для того, щоб пристосувати нас до умов, в які ми потрапили, до умов розрідженого повітря. Також добре відомий вам приклад із змінами об'єму м'язової маси внаслідок вправляння. Я сподіваюся, що ви відвідуєте тренажерні зали і займаєтеся фізичними вправами. І ви знаєте, що коли ви вправляєтеся, ваші м'язи стають сильнішими і вони збільшуються у об'ємі. Коли ж ви припиняєте займатися, через деякий час об'єм м'язової маси зменшується. У спортсменів навіть є такий термін «м'язи здуваються». Чому так відбувається? Це також адаптивна ознака. Оскільки орган не працює на повну силу, то наше тримати зайву цю масу. Також можемо проговорити про масу тіла, яка може збільшуватися, зменшуватися. Тобто ми можемо набирати вагу, ми можемо худішати. І цей перелік такий доволі довгий. Тобто ми дуже часто у своєму житті зустрічаємо саме ось такими неспадковими змінами. Але давайте з'ясуємо щодо механізмів. Яким же чином це відбувається? Які системи в організмі це забезпечують? Ну, по-перше, щоб з нашим організмом не відбувалося, які би процеси в ньому не проходили, так чи інакше воно буде залежати від геному клітини. Але справа в тому, що дуже рідко одна якась певна ознака кодується лише одним геном. Набагато частіше, коли багато генів відповідає за розвиток якоїсь ознаки. Ну, для того, щоб ще зовсім ускладнити цю картинку, то скажу, що величезна кількість генів в клітини знаходяться не в одній копії. Тобто ми маємо кілька копій або кілька десятків копій якогось певного гену в кожній клітині. І залежно від того, що це за клітина, що це за тканина, можуть вмикатися різна кількість генів, які продукують якийсь певний білок. Наприклад, у печінці нам потрібні ферменти, які будуть займатися окислювально-відновними процесами, тому у печінці буде працювати велика кількість генів, які за це відповідають. Велика кількість копій цих генів. А ось, наприклад, клітини мозку потребують підвищеної концентрації глюкози, тому в тих клітинах будуть працювати більша кількість копій генів, які відповідають саме за цукровий обмін і за удержання енергії клітини. Ну і друга причина – активність роботи генів регулюється. Тобто перша причина пов'язана з тим, що генів може бути багато, копій генів може бути багато. Друга причина пов'язана з тим, що ми можемо регулювати активність одного гену. Тобто змушувати його працювати або інтенсивніше, або навпаки пригнічувати його діяльність. І це відбувається за рахунок змін умов довкілля. І є наука епігенетика, яка саме вивчає, яким чином довкілля змушує наші гени працювати тим чи іншим чином. В результаті цієї роботи ми можемо казати про експресивність гену, тобто наскільки він активно працює, це пов'язано з кількістю копій. Та ми можемо казати про пенетрантність гену, тобто як часто ця ознака проявляється, як часто ці гени вмикаються у рамках організму. Це такі доволі страшні терміни, але не лякайтеся, все буде добре. Модифікації працюють у межах норми реакції. Що це таке? Давайте пригадувати. У минулому році
ви вже вивчали неспадкову мінливість, ви трошки з нею ознайомилися. І у вас навіть була лабораторна робота, коли треба було поміряти величезну кількість листочків і обрахувати середню довжину цих листочків. У вас виходила така гарна крива, і ви бачили, що найбільша кількість листочків має якісь середні параметри, а у крайніх точках цього ряду буде менша кількість екземплярів. Ось ширина цього ряду є нормою реакції. Тобто це той діапазон, у межах якого може змінюватися прояв якоїсь ознаки. Тобто ми можемо модифікувати щось у своєму організмі, але це процес не нескінченний. Він буде працювати лише в тих межах, в тих рамках, які задані нашим геномом. Геном не змінюється. Набуті ознаки не спадкуються, вони можуть зникати протягом життя. Я вже наводила приклади із вправлянням або невправлянням, якимось фізичними навантаженнями. Я наводила приклади із зміною ваги тіла. Тобто ми можемо не брати вагу, ми можемо скидати вагу. Тобто ці зміни зворотні, і вони змінюються протягом життя і наступним поколінням не передаються. Зміни модифікаційні здебільшого адаптивні. Що це означає? Це означає, що здебільшого вони напрямлені на те, щоб пристосувати нас до умов довкілля. Піднялися в гори, не вистачає кисню, збільшили кількість еритроцитів в крові, тобто адаптувалися. Вийшли на сонце, активний ультрафіолет, засмагли. Тобто у шкірі синтезувався пігмент, який захищає нас від надлишкового ультрафіолету. Ми знову ж таки адаптуємось до умов довкілля. Так буває не завжди, але здебільшого це працює саме так. Тобто ці зміни модифікаційні, вони допомагають нам пристосуватися до умов довкілля. Ну і остання характеристика – деякі епігенетичні мітки можуть передаватися спадково. Що це означає? Я вже розповідала про те, що ми можемо регулювати активність гену. Є певні молекулярні механізми, які за це відповідають. Якщо зміни тривалі, якщо ці регуляторні фактори діють протягом тривалого часу, може відбутися така ситуація, коли вони закріплюються і можуть передаватися. Такі факти у науці відомі. Це зараз активно вивчається. І якщо ще кілька років тому ми нехтували вкладом епігенетики в розвиток наступних поколінь, то зараз ми змушені це враховувати. Оскільки виявляється, що такі датики, епігенетика має сенс. Відомий приклад, коли діти, які народилися у матерів, які голодували дуже сильно, ці діти мали схильність до швидкого набору маси тіла і схильність до набору зайвої ваги. Тобто, коли організму матері не вистачало якихось речовин, якісь епігенетичні мітки, скоріш за все, на геномі матері відобразилися і були передані наступному поколінню. Тобто, енергії не вистачає, заощаджує її. І ось наступне покоління, вже немає сенсу нічого заощаджувати їжі вдосталь, але епігенетика продовжує керувати – заощаджуй. І організм починає заощаджувати енергію, накопичуючи її у вигляді надлишкової маси тіла. Такі факти відомі. Яким же чином можна регулювати роботу гена? Ну, по-перше, за відомим вам механізмом транскрипційних факторів і генів-регуляторів. Ви маєте пам'ятати, що в еукаріотичній клітині ген працює не сам по собі, а є інший ген, який регулює його активність. Є транскрипційні фактори. Транскрипційні фактори – це білки, це величезні білкові комплекси, які можуть безпосередньо приєднуватися до молекули ДНК на регуляторні ділянки. І таким чином або
активувати щитування цього гену, тобто транскрипцію цього гену, або навпаки, припиняти транскрипцію цього гену і навіть змусити той ген замовкнути, не працювати, нічого не транслювати. І другий механізм – за допомогою упаковки ДНК у ядрі клітини. Ми пам'ятаємо, що у ядрі клітини є еохроматин, тобто більш розплутані нитки ДНК, з яких активно відбувається щитування інформації, і гетерохроматин – це такі ділянки ДНК, які більш компактизовані. З сильно компактизованих ділянок інформація щитуватися не може, фізично не може, оскільки вони дуже сильно заплутані. І от є спеціальні механізми, які частково можуть розплутувати ці нитки ДНК, або навпаки робити їх більш компактними. Метилювання, механізм метилювання – це механізм, який робить із еохроматичних ділянок гетерохроматичні. Тобто метильні групи приєднуються до нуклеотиду цитозину в молекулі ДНК. Молекула стає неполярною і вона більш щільно упаковується просторово. А зворотній приклад – ацильна група, яка приєднується до азотистої основи. Ацильна група, вона дуже полярна. І це навпаки сприяє тому, що велика кількість зарядів з'являється в цій молекулі, і молекула ніби розпушується, нитки ДНК розплітаються, і легше щитати з них інформацію. Тобто це відбувається на рівні хімічних вже взаємодій. Ми можемо змусити ген або працювати, або замовкнути. Власне, це було все на сьогодні. І я хочу попросити наступне. Я вже казала, що такі характеристики, як зріст, маса тіла, кількість жиру, можуть сильно відрізнятися у різних людей. А ось, наприклад, розміри серця або нирок у нас усіх майже однакові. Подумайте, будь ласка, чому так відбувається? Чому одні параметри можуть мати широку норму реакції, а інші параметри, навпаки, дуже-дуже вузьку. Я буду вдячна вам за відповіді і обов'язково спробую їх прокоментувати. Дякую.